Чи доводилось вам колись куштувати локшину з присмаком краденого в Маріуполі зерна? А якщо, як я скажу, що таку можна купити і в Україні, і що ті ж росіяни, які його вивозять, виготовляють безпілотники для російської армії, а збіжжя збувають турецькі компанії, яка є офіційним партнером ООН. К нам со всего мира приходят образцы. Мы само происхождение зерна не можем установить, но это не означает, что мы знаем, какое зерно мы тестируем. Ми фіксували під час нашого розслідування здебільшого зерно з окупованих територій. З початку повномасштабного вторгнення воно йшло в Сирію, і також значні обсяги йшли до Туреччини. Фактично, це можна говорити про порушення, в тому числі санкційних режимів Європейського Союзу. Ми покажемо вам повний шлях, який проходить крадене зерно із захопленого Маріуполя в Туреччину і назад в Україну. Може потрапити до нас на стіл в складі ось таких продуктів харчування. А ще розповімо, як якість збіжжя перевіряють в одеській лабораторії. Маріуполь – місто, яке чи найбільше постраждало від російського вторгнення. Раніше воно слугувало головними морськими воротами для України в Азовському морі, забезпечуючи стабільний експорт товарів на міжнародний ринок. З початком повномасштабного вторгнення в Україну Росія повністю блокувала постачання припасів та морську логістику до міста. Поновити роботу Маріупольського порту для своїх потреб росіяни змогли тільки в кінці травня 2022 року. А повноцінно, відповідно до повідомлень окупантів, порт міг запрацювати лише у 25-му. Порт перетворився на ворота для продажу крадених в Україні ресурсів. Спершу сталі, а згодом збіжжя. На початку січня цього року ми отримали анонімного листа від одного з співробітників одеської лабораторії «Котекна». Це українська філія великої швейцарської компанії, що займається незалежною перевіркою агропродукції. За словами джерела, саме в Одесі у 2024 році досліджували зерно, яке начебто походило з Росії. Від нього ми отримали фото зразка, який, з його ж слів, він перевіряв. На знімку чітко вказане наступне: зразки пшениці російські. Сам запит на перевірку прийшов від турецької філії компанії «Котекна». Транспортування відбувалось з РФ до Туреччини російським судном «Альфа-М». Кінцевий отримувач 7857 тонн пшениці – компанія «Еріс Ун» через фірму Global Commodities. Щоб перевірити цю інформацію і довідатись деталі поставки, ми звернулись до колег із проєкту миротворця «Сікрайм». Вони поділилися з нами додатковими даними. Відповідно до інформації з маніфесту, це морський документ, де вказують подробиці поставок товарів, компанія Global Commodities and Logistics, схоже, не більше ніж посередник між російською компанією «Ніка» та турецьким виробником борошномельної продукції «Еріслер». Тобто з документу випливає, що Ніка відправила 7857 тонн пшениці гонконгській компанії Global Commodities, яка виступила посередником у цій поставці. Судно «Альфа-М», яке нині перебуває під українськими санкціями, доправило вантаж до Туреччини, де його отримала компанія «Еріслер». А зараз про відправника збіжжя – російську компанію «Ніка». Ростов-на-Дону. У 2016 році в цьому місті заснували компанію «Ніка». Спочатку це було невелике підприємство, що торгувало пальним. У 2020-му директором компанії став Роман Гуров. Тоді ж помітно зріс статутний капітал та виручка. Через 2 роки, у 2022-му, керівництво перейняла матір Романа – Людмила Гурова. Ми з'ясували, що «Ніка» є одним з експортерів зерна з окупованого Маріуполя. На це вказують декларації відповідності її продукції. За останні 4 роки компанія подала їх понад 20. В абсолютній більшості вказано, що виробничі потужності в Маріуполі. А відповідно до даних, отриманих від російської митниці, «Ніка» активно експортувала продукцію. У 2023 році відправила з Маріуполя до Туреччини та Єгипту 15,5 тисяч тонн пшениці. У 2024-му вже 59,5 тисяч тонн. У тому ж році виторг компанії склав 1,5 мільярда рублів, тобто більше 15 мільйонів доларів США. І власникам є на що витрачати кошти. У них є ще один активний бізнес. Якщо набрати в Гуглі ім'я керівниці «Ніки», 75-річної Людмили Гурової, та слово «производство», перше, що ми отримаємо, не буде пов'язано з аграрним бізнесом. Вона власниця великого російського підприємства з виробництва безпілотників «Робоавіа», яке перебуває під українськими санкціями, як і самі Гурови. У 2023 році компанія Гурової заявила про намір інвестувати понад
$500 мільярда рублів у будівництво нового заводу в Ростові, зазначивши, що там вироблятимуть до 1100 БПЛА. Ми робимо висновок із наших досліджень про те, що такий бізнес вести на окупованих територіях без співпраці або із спеціальними службами Російської Федерації, або із представниками вищого командування окупаційних військ було просто неможливо. Ну, це нереально. Це не відповідає реаліям життя, скажімо так. Тим більше, що це сталося покупка цього бізнесу Гуровими і відкриття цього бізнесу на окупованих територіях одночасно, вона просто мала показати їхні великі активи. Таких активів у цієї сім'ї на момент початку цього бізнесу не було. А вже у 2025-му з'явилися ось такі відео від окупантів, що запускають дрон «Сарич», виготовлений на заводі Людмили Гурової. На виставці «Армія», яка щорічно проводиться в Росії, на виставці Шойгу просто за ручку підвели до виробів саме цієї компанії для того, щоб показати, які досягнення є у виробництві саме не військовому, а тобто цивільні, які тепер виробляють для армії. І ми зробили висновок, що це також дуже непроста ситуація, коли така невідома нікому раніше у зброярстві компанія раптом стала зразково-показовою. А тепер про турецьку компанію Еріслер, яка є кінцевим отримувачем зерна від Ніки. Заснована у 1974 році, турецька борошновельна компанія Еріслер має потужності, що дозволяють обробляти 2300 тонн борошна на день та 850 тисяч тонн на рік. Це робить Eris Flour Mills одним з основних виробників пшеничного борошна в країні. На сайті компанії хизуються співпрацею з Організацією Об'єднаних Націй. У кінці 2021 року компанія стала найбільшим постачальником продукції у рамках програми ООН UNRWA, що покликана допомагати біженцям на Близькому Сході, поставивши продуктів на понад $9 мільйонів США. У самій фірмі стверджують, що забезпечують продукцією понад 50 країн на 5 континентах, у тому числі Європу та США. Нам вдалося відслідкувати більше 1,5 десятка таких поставок продукції до ЄС та Америки, починаючи з 2025 року. Співпраця з ООН, кажуть експерти, передбачає, що компанія Еріслер повинна проходити спеціалізовану перевірку і надавати інформацію про своїх постачальників. У них є такий інструмент, як Human Rights Due Diligence. Тобто це перевірка на відповідність прав людини, дотримання прав людини самими постачальниками. Але в цій історії ми бачимо проблему якраз в цьому контексті і постачальниками цих постачальників. З ким ти маєш справу, які контракти ти укладаєш. В питаннях, якщо цей контрагент ще має завод на території Росії, який виробляє фактично в сфері оборонки, це дуже серйозна історія, і в тому числі для Європейського якраз Союзу це може бути додатковими аргументами, чому потрібно накладати санкції на ті чи інші компанії. Жодних згадок про торгівлю з окупованими територіями на сайті Еріслер, звичайно ж, немає. Як і інформації про те, звідки вона бере сировину для своїх виробів. Натомість Еріслер має відповідну реєстрацію на українській зерновій біржі, а отже напряму постачала свою продукцію на український ринок. Компанія є і на сайті Дії серед представників Туреччини, що зацікавлені в імпорті української продукції. Продукцію Еріслер, точніше її бренду «Додомі», і досі можна придбати на українських торговельних платформах. Втім, жодної гарантії того, що до її складу не входить борошно скраденого в Маріуполі зерна, ніхто не дає. Слідство «Інфо» надіслало запити до Державної агенції зерна Туреччини та МЗС, у яких повідомили про виявлені факти постачання агропродукції з окупованих територій. Відповіді на час виходу розслідування так і не отримали. Росіяни далеко не вперше намагаються непомітно збути крадене збіжжя за кордон. Такі випадки фіксували ще в перший рік повномасштабного вторгнення. У червні 2022 року, після заяви українського посла про продаж Росією українського зерна до Туреччини, у Стамбулі заявили: Туреччина вивчає інформацію про країну виробництва, порт відбуття,
Ми щоразу перевіряємо та підтверджуємо, що продукція вироблена в Росії. Туреччина не допустить незаконної торгівлі українським зерном чи будь-якою іншою продукцією з боку будь-якої країни, зокрема Росії. Ми також самі не приймемо ці товари. Рішуча позиція Туреччини та її державних структур із цього питання незмінна. І вже відтоді в Туреччині могли справді ретельніше перевіряти, звідки прямує збіжжя. Втім, кардинальна ситуація не змінилася. Туреччина – країна, яка не доєдналась до санкційної політики Заходу, не підтримує санкції ЄС і Сполучених Штатів. Через неї ми бачимо під час наших розслідувань багато, в принципі, транзиту до Росії в обхід санкцій. Ну і, зокрема, ми фіксували, що і дрібні партії, і достатньо великі партії зерна з України через Крим, зокрема, перевозились морем до Туреччини. Якщо ми говоримо про європейське законодавство, вже фактично згаданий нами регламент Європейського Союзу, який забороняє імпорт продукції, зокрема зернових, які походять з окупованих територій, фактично це можна говорити про порушення, в тому числі санкційних режимів Європейського Союзу. За словами нашого джерела в українському офісі Котекна, який перевіряв зразок з Маріуполя, керівництво компанії просто не може відмовити клієнтам у експертизі. Це ж повторив у коментарі Слідство.Інфо й директор компанії Котекна Юкрейн. Ну, такое может быть, что к нам со всего мира приходят образцы. Мы само происхождение зерна не можем установить. То есть к нам так же самым из Канады, из Бразилии отправляют образцы, и из Турции, то есть как в лабораторию. Но это не означает, что мы знаем, какое зерно мы тестируем. А вам взагалі щось відомо про походження зерна умовно? Чи лише... Вы сами понимаете, что, конечно же, нет. То есть если образец нам присылается какой-либо компании со всего мира, да, то это единственное, что мы можем. Получаем образец, мы его тестируем, выдаем результаты и свой протокол. У нас не сопровождаются образцы никакими там, сертификатами происхождения. Підсумуємо. Турецька компанія Еріслер-Гіда, яка є офіційним постачальником продукції в ООН, закуповує у росіян, що виробляють військові безпілотники, зерно з окупованих територій України. В українському офісі міжнародної компанії перевіряють якість цього зерна. Ну і зрештою воно потрапляє в Євросоюз. Та й в Україну у вигляді продуктів харчування. Коли це відео було вже на етапі монтажу, надійшла відповідь від компанії Global Commodities на журналістський запит. У листі йдеться, що Global Commodities працює в Азово-Чорноморському регіоні у суворій відповідності до міжнародно визнаних торговельних стандартів. У компанії заперечують, що купують збіжжя з Маріуполя та залишають за собою право звертатися до суду без подальшого повідомлення. Також надійшла додаткова відповідь із Женевського офісу компанії Котекна. Котекна категорично заперечує будь-які звинувачення щодо надання послуг, пов'язаних із сільськогосподарськими товарами, експортованими з непідконтрольних уряду територій України, включаючи Маріуполь. Щодо цього конкретного вантажу, Котекна не має незалежних засобів для перевірки ваших тверджень щодо походження товарів, окрім документації, наданої її контрагентом, в якій не згадувався Маріуполь. На цьому в нас все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо хочете, щоб таких розслідувань було більше, запрошую підтримати нас на Монобазі з посиланням на екрані.